Певачка Тина Кароль. Тина, вітаю вас. Здравствуйте. Тіно, нова волна, по суті, стала тією відправною точкою, від якої про вас заговорили. Незважаючи на те, що до нової волни було до 30 перемог, гран-прі на конкурсах міжнародних, на конкурсах всеукраїнських. Що змінилося за цей час? Пройшло 1,5 року. Так. Що змінилося в вас? Що змінилося в людях навколо вас? До чого вам довелося звикати, до яких, можливо, атрибутів зірковості, якщо це можна назвати, які вам приємні або менш приємні? Ну, гарно ви так виразили, атрибути зірковості. Вони дійсно і щось таке існує, так? Але, в принципі, любі ці атрибути, вони обов'язково потрібні в житті. І відмовлятися чи якось там безпосередньо не зважати на них неможливо. Я не маю на увазі зіркову хворобу взагалі і не маю на увазі таке зверхнє ставлення до людей, ні в якому разі. Тобто у вас самі не змінилося нічого? Ні, якщо казати про душу і взагалі про такий стержень внутрішній, творчий, так, взагалі людини, індивідуальності, то я трошки менш частіше почала заглядати туди. В цьому я ніби, в принципі, десь моя особиста проблема, то мені хотілося б більше, можливо, заховатися десь, посидіти наодинці в кімнаті, подумати про щось. На це часу, в принципі, не вистачає. Побути на самоті з собою. Так, на самоті з собою, насправді, часу не вистачає бути. Ну, нічого, в принципі, я намагаюся все одно розвивати і йти тільки сходинками вверх. Хоча бувають, ніби, знаєш, проби, а бувають хороші шаги. Як змінилася ситуація навколо? Чи залишилися ті самі друзі? Тому що інша обстановка, інші ролі, інше життя, по суті. Друзі, скільки в мене друзів? Друзі, мало друзів. А їх не може бути багато, дійсно? Ну, звісно, в принципі, так, справжніх друзів не може бути багато, згідно. Але все-таки мало тих людей, з ким я можу зустрітися, тому що немає часу зустрітися. І я знаю, що я ображаю багатьох цим. Ну, ті, які розуміють сферу діяльності, і ті, напевно, які і є справжніми, вони чекають, терплять, ось так. Що почували на сцені поряд з Аллою Борисівною? Яке це було відчуття тоді на новій хвилі? Ну, ви знаєте, ми вже з нею зустрічалися і після нової хвилі. Зустрічалися? Так, звісно. І ось нещодавно вона подарувала свою пісню. Зараз ми її розробляємо для виконання, тобто працюємо над цією піснею. Безпосередньо в новорічних акціях від її імені будуть виступи, ну і так далі. Тобто, ну, це що, це є люди, жива легенда, так? Можна так про неї точно сказати. Ну, що відчувається? Відчувається гордість і щастя за те, що є такі люди на землі. Якби ви поїхали в Москву, вона б вас там підтримала? Не було у вас такої ідеї? Тому що, ну, мати такого покровителя, по суті, це серйозна річ, це серйозна заявка. Ну, насправді, виступаємо ми дуже часто в Москві і в різних інших містах Росії, і взагалі колишнього, ну так, за кордоном, і колишнього Радянського Союзу, так, будемо казати, це повна така широка територія. І будемо бачити, як буде. І, в принципі, мені так здається, що найголовніше – це музичний матеріал. І тоді вже буде зрозуміло, чи є щось, як, з чим туди рухатися. Ну, з чим туди рухатися, або з чим просити ніби допомоги, так? Ну, вона дуже вічлива до мене, дуже усміхнена, не знаю, сама щирість та доброта. Тіно, яку роль у житті артиста, у житті співака відіграє випадок? Тому що можна довго битися головою у двері, можна бути надзвичайно талановитим, але якщо не трапиться чогось, якогось збігу обставин, так, якось зірки зіб'ються так на небі, має Боже, має статися. Дійсно, з вами згідна. І багато моїх однокурсників з музичного училища імені Глієра і взагалі знайомих вокалістів також намагаються якось пройти, ну, не дістають, так, тих дверей. Так само колись я не діставала тих дверей. Від чого це залежить?
І не мені судити, так, але точно можу вам сказати, що всіма силами намагаюся їм допомогти, якось себе реалізувати, і якщо чую десь якісь прослуховування або набір до якихось груп, або ще кудись, обов'язково дзвоню, говорю, що туди поїдьте, туди поїдьте. Знаєте, дуже часто така людська вада, як лінощі, так, і ну, несерйозність, вона заважає насправді прийти до цілей. Ви стали першою українською співачкою, яка виступала перед українським контингентом миротворців в Іраку. Чия це була ідея? Чи це був власний ваш такий юнацький максималізм? І що мама сказала з цього приводу? Ні, ну вони переживали, звісно, як батьки, що будемо туди їхати. Насправді ніякого страху я не мала. І ви собі не уявляєте, які були щасливі очі тих військових, які дивились концерт. І там були не тільки з України, з Польщі, з Америки, з Німеччини. Ну, дуже, дуже багато така, я б сказала, їх об'єднання, так? Ну, що можу сказати, що для мене було щастя принести їм зерно України, так? Любові, української пісні, української дівочої вроди. Ось. Для них це важливо. А, в принципі, так як я працюю... Ну, страху такого не було. Та ні, не було. Так як я працюю в оркестрі Збройних сил України, саме пісні і танці Збройних сил України, була пропозиція, і я, звісно, згодилася. А коли ви останнє з ансамблем пісні та танцю виступали? Ну, я думаю, що... Так, я вам зараз не скажу, але точно знаю, що на День Збройних Сил ми обов'язково будемо мати концерт з ними. Ясно. По дорозі в Ірак ви написали пісню «Вище облаков», чи це так? Ну, закінчувала текст. Да. Закінчувала текст. Літаку. А в вашому репертуарі, це моя улюблена пісня, да. Це, через цю пісню я вожу ваш диск з собою в машині. Дякую. Було страшно, коли знімали кліп і ви висіли там під куполом цирку? Ні, не було страшно. Чому? Немає тут остраху такого, так? Мені ж не стрибати з висоти. І ніби я розумію, що, в принципі, є такі спеціальні троси, які мене тримають, і я не можу впасти. Ні, там не було страху взагалі. Але в останньому кліпі «Ноченька», я не знаю, чи він є вже в ротаціях, Алан Бадоєв вас вмовив зніматися оголеною певною мірою. Я знаю, що ви дуже не хотіли. Які аргументи висував Алан Бадоєв, щоб ви все ж таки погодилися? Цей кліп вийде буквально 15-17, до 20 числа листопада цього року. Можу, чесно, відверто і так чітко відрізати, що це пісня, яка йде слідом за «Вище облаков», так? Ніби казали, що такого другого не може бути. Ну, це не таке, це інакше. Це для мене, знаєте. Це, і так, це для вас. Це інакше, але повірте, що вона настільки ж буде вас щемити, я надіюсь, як і, в принципі, «Вище облаков», так? На рахунок відео, зйомок, я хочу, щоб всі подивилися спочатку і зрозуміли, що ні еротики, ні демонстрації якогось свого тіла, ні демонстрації задоволення від свого тіла, взагалі там нічого цього немає. Ідея така, що є люди закохані, так? В принципі, там немає ніяких постільних сцен з чоловіком, так, я просто два слова йому на вушку кажу, і він від мене йде, ну, ніби по кадру, так, видно плечі, тільки плечі видно, максимум. І оцей розпач в розставанні, так, цей незахищеність, і її не можна було б виразити ніяк інакше, ніж просто, ну, як справжній тіпік. Такі, які вони є. Але там нічого не буде, ні навіть, знаєте, краплинки чогось там такого, щоб могло виразити такі емоції, як зараз виразились через ці фотографії. Фотографії – це є так, фрагмент, а відео – це ніби ну, пластика якась, так? Тому я можу вас запевнити, що ніякого свого образу і ніякої пошлості я нічого не внесла ні в кліп, нікуди. Добре, ми продовжимо говорити про це і не тільки про це, але вже після реклами.